Але сьогодні ми хочемо презентувати результати проєкту, який здійснювався Центром Ластрада Україна. Він починався спільно з Міністерством у справах сім'ї, молоді і спорту, продовжувався з Державною службою молоді і спорту, а також з Асоціацією аматорського футболу України, який спрямований на протидію расизму у футболі. Ця тема расизму і тема футболу у нас лунає дуже часто. Але в останні часи вона поєднується, точніше вони поєднуються, ці теми. І говорячи про серйозні спортивні заходи, які очікують нашу країну і наше суспільство, ми маємо готуватися не лише шляхом будівництва стадіонів, розвитку інфраструктури, покращення доріг, але ми маємо готуватися до цих подій і свідомо. Тому що, на жаль, в Україні прояви расизму і прояви ксенофобії все частішують. Статистика державна, органів внутрішніх справ, статистика Генеральної прокуратури України, вона є невеликою. Це поодинокі випадки, які фіксуються за статтею 161 Кримінального кодексу України. Але насправді таких випадків набагато більше, і трохи далі про них зможе говорити шановна Мрідула Гош, голова правління Східноєвропейського інституту розвитку. Хочу надати слово Сергію Глущенко, першому заступнику голови Державної служби молоді та спорту, людині, яка безпосередньо опікується проведенням в Україні кампанії «Давай разом». Спасибо огромное, Екатерина. О сути программы. Мы, кстати, завтра, 14 мая, под аркой в 11:00 программу презентуем. Программа состоит из трех подпроектов. Первый из них – «Красная карточка». Красную карточку покажут уважаемые, авторитетные, по-настоящему авторитетные, не придуманные авторитетные, а по-настоящему уважаемые среди молодых людей спортсмены, звезды. Красную карточку в буквальном смысле. С бордов, по телевизору, надеюсь, если еще немножко денег найдем. Красную карточку всяким глупостям, курению, алкоголю, наркотикам и вообще бездумной жизни, неосознанной жизни. А это и есть первопричина всех остальных глупостей. Если плывешь по течению и подражаешь не тем, кому следует подражать, и не отвечаешь сам за свои поступки, вот тогда и жди беды. Второй подпроект компании называется «Волонтеры-тренеры», и суть его в следующем. На 200 площадках открытых, футбольных или многофункциональных, возле школ, по два волонтера-тренера профессиональных, которых мы подготовили, будут работать с детками бесплатно, с желающими научиться играть в футбол профессионально. Дякую, пане Сергію. Я хочу надати слово ще одному учаснику нашого заходу, Сергію Загоруйку, відповідальному секретарю Асоціації аматорського футболу України. А поки він почне говорити, Ліза, візьміть, будь ласка, щоб показати презентацію, Мрідула буде наступною виступати. Дякую, пані Катерино. Шановні, що хотілося сказати? Всі ми дійсно є свідками того, що ці події расистські на стадіонах наших, в переважній більшості їхніми учасниками є підлітки. В більшості. Це діти, юнаки 18-20 років. Ще хотілося, щоб звернути увагу на те, що ця така прояв, як расизм, є штучною. Бо багаторічний досвід з проведення змагань, які проводить Асоціація аматорського футболу з 98-го року серед дітей 10, 11, 12 років, показує, що це все є штучним, ксенофобія. Ніколи на наших полях, на змаганнях серед дітей не було таких проявів, вони не фіксувалися жодного разу. Не те, щоб там на рівні внутрішніх справ. Вони просто не фіксувалися ніколи навіть візуально. В командах грають часто діти різних народів.
Це дуже сильно, наприклад, стосується Чернівецької, Закарпатської областей, де взагалі велика кількість національностей, і в команді представлені діти 5-6 національностей. Такого ніколи не відбувається. Дякую, Сергій. І хочу надати слово Мрідулі Гош, голові правління Східноєвропейського інституту розвитку, людині, яка дуже багато зробила в Україні для того, щоб зменшити кількість проявів расизму. Дякую, пані Катерино. Добрий день всім. Але не знаю, чи свідчить ці явища, про що я говорю, чи є якийсь внесок з мого боку. Я трохи сумніваюся, тому треба дуже багато, мабуть, працювати. Ми всі пам'ятаємо, яка країна була Південно-Африканська Республіка, мабуть, та? Десь 90-х років і ще раніше. Тобто це був найстрашніший расовий розподіл, який взагалі людство знав. Чорних та білих. Ну, дуже сегментно, так. Що відбувається? У 93-му апартеїд подолається, приходить до влади Нельсон Мандела. І, до речі, ви знаєте, коли він був ув'язнений, вони грали футбол. Всі політичні ув'язнені грали футбол. І це поле зараз зберігається біля цієї в'язниці. І це був навіть, були екскурсії організовані для бажаючих відвідувачів під час чемпіонату світу. Організується світовий чемпіонат з регбі. Але найсильніша команда регбі в Південній Африці – це біла команда. Коли Нельсон Мандела приходить до свого офісу перший день, всі білі співробітники пішли, пустий офіс. Каже, ви ж нас не будете брати, бо ви обов'язково своїх будете брати. Оце суспільство, яке було розділене на своїх і чужих, так? Це ми і не ми. Є занепокоєння. І я мушу констатувати, що на тому тижні від нас, там це маленький внесок, ми будемо проводити такі навчальні семінари з цих знаків, як ці знаки пізнати, як це запобігати і так далі. Тренінг. І перший з оргкомітетів, який відгукнувся, це Львів. Це дуже знаково, що Львівський оргкомітет, це Олег Засадний, він дав добро, і ми будемо проводити таке 19 числа в Львові.